Сьогодні останній день, коли виборець може тимчасово змінити місце голосування. У Тернополі зробити це можна у приміщенні міської ради. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у міськраді Тернополя. Така черга тут о 10-й годині. Ірина Дригуш прийшла, щоб внести себе у реєстр виборців. Вона не змогла проголосувати в першому турі, бо на дільниці її не було у списках. Напередень першого туру виборів я перевірила в електронному варіанті, чи є я в списках і яка моя дільниця, тому що ми тільки минулого року прописалися. Перевірила, все є нормально, побачила, яка дільниця, і в день виборів я прийшла до виборчої комісії проголосувати, і мене не було в списках. Я хотіла написати заяву, якесь звернення, щоб вони щось зробили, але вони сказали, йдіть тільки в міську раду. Вони помилилися з номером квартири. Віталій Долматов – член виборчої комісії на дільниці в центрі Тернополя. Він зареєстрований на масиві Сонячний. Хоче тимчасово змінити місце голосування у межах міста. Щоб змінити місце голосування, там з БАМу в центр, бо я являюсь членом ДВК. Сьогодні від 8-ї години прийняли 50 осіб, розповіла начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Більше 1400 виборців звернулися про те, щоб змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. На минулий тур було більше 1700. Сьогодні останній день, то виборці ще будуть звертатися, бо знають, що можна сьогодні ще поміняти місце голосування, тому приблизно одинаково. Найбільше було середа, четвер, п'ятниця. Соломія Струз, Юрій Багрій. Новини.